такий посил. А в нас зараз насправді вже приєднався Борис Захаров, один з координаторів Харківського Євромайдану. Чи можемо вже говорити Євромайдану, чи ми вже не використовуємо це слово Євро? Ну, власне, після 30 листопада, насправді, головною метою стала боротьба за громадянські права і свободи, громадські, політичні і особисті. І на перший план вийшла боротьба зі злочинним режимом, а не боротьба за євроінтеграцію. Тому я б використовував просто Майдан. Так, я думаю, так, ми вже якось вже трошки інакше це все виглядає після загибелі, зокрема, звичайно, людей. Борисе, розкажи, будь ласка, про ту ситуацію, яка є в Харкові. Ми зараз слідкуємо про, і багато є повідомлень саме про таких російських тітушок і в Луганську, так, і в Донецьку. Що зараз відбувається в Харкові? У нас є підтвердження, що 1 березня в штурмі брали участь, мабуть, понад 1000, а може і більше громадян Росії. А які це підтвердження? От чим воно підтверджується? Кілька підтверджень. Перше. Автобуси з білгородськими номерами по всьому центру міста. Від 20-30 автобусів не рахували. Точно сказати неможливо. Друге, російський акцент. Третє, той хлопець, який вивісив прапор, так, прапор, це російський нацист з Москви. Це факт. І автобуси пофотографували номери, ці дані також є. Те, що російські гастролери все це роблять, це 100%. Але, звичайно, за підтримки п'ятої колони в Харкові, яку підбурюють кернесівські засоби масової інформації. Ну, по-перше, ми знаємо про організоване злочинне угруповання «Аплот» в Харкові. Та що зараз відбувається з його активістами? Ну, Жилін у розшуку, але багато активістів бігають на свободі і б'ють активістів Євромайдану. Просто можуть виловити там в парку, наприклад, побити за стрічку, розбити машину і так далі. Та казали, ну і одна з думок Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ нинішній, є представником Харкова, і також вважалося, що частково він можливо призначений, щоб також і врегулювати ситуацію в Харкові. Це один з таких неспокійних регіонів. Як ти оцінюєш дії? На жаль, я оцінюю як бездіяльність з одного боку. З іншого боку, я б хотів би утриматися від критики, тому що зараз такий складний військовий час у нас, що ми маємо підтримувати той уряд, який є, а потім говорити про помилки. Тобто, це старий принцип воюючої країни. Маємо те, що маємо, підтримуємо цей уряд. Тому я утримуюся від критики. Хоча я вважаю, що багато чого можна було зробити. Призначити вчасно губернатора, встановити вертикаль в міліції. Міліція деморалізована абсолютно була. Що значить деморалізована? Тобто зараз як діє міліція? Міліція за Януковича – це був репресивний орган, який програв війну українському народу. Звичайно, вони були деморалізовані, а тепер вони мусять захищати український народ. Для них це незвично. А що вони роблять? Під час штурму вони самоусунулися. Їх, по-перше, не вистачало. Їх було дуже мало. Вони просто фізично не могли захистити людей, які знаходилися в ОДА. І вони почали висмикувати вже побитих людей, і фактично вони їх рятували. Але вони були налаштовані проти них, зокрема. Ну, за одним зі свідчень, один з міліціонерів ще вдарив побитого євромайданівця, сказав, що через тебе ми стояли 3 місяці в Києві на морозі. Але вони багато кому і врятували життя, тому що, зокрема, Сергій Жадан говорить, що якщо б не міліція, мене б розірвали. Сергія Жадана було серйозно побито. Так, його сильно побили, і його намагалися на сцені поставити на коліна, а він не став. І тут розлючений натовп міг просто його розірвати. Оце і тут його висмикнули міліціонери. Так.
І повели в автозак. Вони зробили вигляд, що вони їх заарештовують, а саме відвезли кого до лікарні, кого відпустили потім родичам. Так діяла харківська міліція. Так. Оцей розлючений натовп, який, можна говорити, безчинствував, так? І застосовував насильство. Так. Це от хто це були? Це так званий Український фронт Добкіна, Уркаїнський фронт. Тобто це не ті гастролери це оплот, з Росії? Це гастролери оплот. З Росії також завезені з Білгорода, з Москви. Вони брали в всьому безпосередню участь. А також деякі харків'яни. Я б сказав би, що це маргінальна частина Харкова. Але Кернес через свої засоби масової інформації зміг налаштувати увесь, ну, половину Харкова агресивно проти майданівців. І тут ще треба сказати про роботу провокаторів всередині ОДА. Тому що Координаційна рада Харківського Євромайдану увесь час говорила про те, що треба виходити з ОДА, залишати тільки там громадську раду чи наглядову раду, прес-центр за угодою з ОДА і я нічого не захоплювати. Я уточню, переб'ю, що власне так. Ми зараз покажемо цей штурм Харківської ОДА 1 березня, це було в суботу. Так. І провокатори там засіли і переконували не виходити, правий сектор залишився. І залишилася частина волонтерів, залишилася прес-центр і так далі. І багато людей просто не могли переконати, що треба вийти з ОДА. В цей час, всі ці дні по кернесівських каналах показували, що нацисти захватили нашу государство, обласну государственну адміністрацію, защитим город від нацистів, від бандеровців. А картинка така, ходять хлопці в чорному камуфляжі, в чорних балаклавах, ідея нації на рукавах. Ну так виглядають, як нацисти. Тобто вони підіграли Кернесу в тому, щоб настроїти спокійне харківське російськомовне населення проти харківського Євромайдану. Як зараз розцінюють ситуацію в Криму? Який настрої зараз в Харкові? В Харкові переважно більшість населення проти війни, однозначно. І проти окупації Росії. Теж однозначно. Але наскільки активно є ця військомати, позиція? Військомати, їдуть багато людей, хочуть записуватися і чинити опір Росії. Тобто проти окупації переважна більшість, проти Росії переважна більшість. Але при цьому багато хто за захист російської мови. Ну, та все-таки, що робити з цим населенням? Зараз зрозуміло, що відбулася така річ під загальною якоюсь зовнішньою загрозою, так? Люди об'єдналися, і ми зараз побачили такі звернення там, від Львова російськомовне до Донецьку, від Донецька до Львова. Але раптом я маю сказати, що ця частина така поміркована, україномовна, згадала, що треба говорити російською, що треба звертатися до цього частини населення, бо не будемо заперечувати, що під час останніх подій, останніх місяців були заклики, та хай відділяються, та потрібні так. вони нам. Як ці думаєш, заклики були пізно? Ще давно. Є певна частина галичан, зокрема Юрій Андрухович, так. Я також скажу, от ми зараз з Борисом Захаровим тут говоримо, одним з організаторів харківського Майдану. Євромайдану. Я скажу, в нас було перед тим запитання, поки ми зв'язуємося з Кримом. От так швидко ми вводимо таку воєнну риторику, повідомляємо про пересування військ. Здається, не зовсім якісно ми всі це робимо, тому що немає досвіду і чіткого розуміння, що відбувається. У мене є думка. І це не тільки моя думка, що зараз не вистачає владі створення єдиного інформаційного центру з контрпропаганди і чітких інформаційних повідомлень. Знаєте, як говорит Москва, от Советского информбюро, перше, друге, третє, причому російською мовою обов'язково, для жителів південно-східних регіонів, а також англійською мовою для світового співтовариства. Цього дуже бракує. Виступають якісь посадовці, говорять неперевірену інформацію, закликають до чогось людей. Ну, як Турчина, вкинулися люди в військомати. В військоматах кажуть, вам передзвонять. А військомати штурмують навіть у Луганську і Харкові, щоб захищати батьківщину від загарбників. Захаровим тут маємо одразу відреагувати.
от виникло навіть питання про те, що чи мали би ми слухати прес-конференцію Володимира Путіна в прямому ефірі, адже от такий є меседж, звісно, який дуже багато в чому не відповідає дійсності, є багато фактичних заперечень тому, що сказано, але це перша його заява після Криму, говорив про Януковича, говорив про легітимність, нелегітимність влади. Найголовніші важливо було зрозуміти меседжі. Ну, Путін в цьому повідомленні нам є про що розібрати в деталях, тому що дуже-дуже багато фактологічних помилок, які мають офіційне заперечення. Але можемо сказати, тут йшлося про те, що ніби не має бути не готовий Путін до війни з Україною. І якщо так, то росіяни будуть стояти за українцями. Про те, що не визнає жодним чином, ніби це військові російські, хоча там знаходяться в російській формі, хоча ми маємо звичайну кількість фактичних доказів, і фактичні ці докази наводять і міжнародні організації про те, що там перебувають російські війська, дуже-дуже чітко це прописано. Також, звісно, так дещо, можна сказати, плутано говорив Володимир Путін про Віктора Януковича, згадував про його легітимність, хоча це суперечить, наприклад, той лист відомий, який написав Янукович зверненням вести війська до Криму, називає його легітимним, хоча за українським законодавством це може зробити тільки Верховна Рада. І там фактично по величезній кількості заяв, дуже багато фактичних помилок, навіть не помилок, зрозуміло, що цілеспрямованих якихось таких речей, абсолютно все, що стосується міжнародних організацій. Я тут, у нас Борис Захаров так само нотував, ми будемо розбирати це, також зрозуміти, що це означає. Борисе, ви хотіли сказати, там якісь виокремити якісь речі, там і про Харків згадувалося, так, до речі. Ну, Путіну можна сказати словами класика: «Поздравляю вас, господин Саврамши». Во-первых, я специально буду говорить по-русски для жителей юго-востока Украины. Во-первых, легитимность Януковича. Янукович делегитимизировал себя в течение всего последнего времени. Сначала нарушая Конституцию, гарантом которой он являлся, разгоняя мирные собрания, устраивая жестокий разгон, применяя насилие, потом подписав диктаторские законы 16 января. Ну и в довершении ко всему он призвал иностранное государство ввести свои войска в Украину, что вообще является державной зрадою. Да, государственной изменой. Статья, теперь ему можно инкриминовать статью 111 Криминального кодекса Украины «Державная зрада». Янукович не является легитимным президентом Украины. Гитлер тоже был легитимным рейхсканцлером Германии. Потом он совершил страшные преступления против человечности и был осужден, как и все нацистское руководство и вся нация, на Нюрнбергском трибунале. Это первый пункт, касающийся легитимности Януковича. Пункт номер два. Про спалення живцем, про то, что кого-то сожгли живьем майдановцы, кого-то застрелили. Где факты? Это просто откровенная ложь. Путин соврал. Пусть предоставят факты. Третье. По поводу того, что никто не стрелял в Крыму. Российские войска постоянно провоцируют украинские войска на стрельбу. Путину очень нужна провокация для того, чтобы легитимизировать защиту, в кавычках, русскоязычного населения в Крыму. Поэтому то, что украинская власть удерживается от насилия, это очень хорошо, и в дипломатической сфере это нас определенным образом гарантирует и полностью делает действия российских властей, Российской Федерации, нелегитимными. Грубейшее нарушение Будапештского меморандума. И все, что Путин говорил о легитимности действий Российской Федерации, тоже не соответствует действительности. Так же точно, как и о легитимности Аксенова. Все эти решения были приняты в здании, захваченными террористами, под дулами фактически российского оружия.
Далее. Когда Путин говорит про антисемитизм майдановцев, ну, посмотрите на меня. ЖД Бандеровец, правда? Только что говорил про Коломойского, тоже очень хороший антисемит. Ну и есть аналитические исследования, скажем, Иосифа Зисельса, специалиста по данному вопросу, который говорил о том, что антисемитизм на Майдане даже ниже, чем среднебытовой антисемитизм вообще по Украине. Що там? Я вижу, я бачу, що дуже багато там пунктів, здається. Ну, основне я прокоментував. Ну, спасибі. Ми так само є в мене і в нас є можливість багато прокоментувати. Валентин, я так розумію, вам треба вже бігти, хоча так. Я думаю, що треба коротко уточнити перед тим, як ми продовжимо так, говорити про Путіна, про Харків, тому що ми не додали, яка зараз є ситуація. Так, зараз, коли я прийшов до студії, потім у мене вимкнений телефон, знову таки приїхали козачки з Росії, великий мітинг українського фронту під ОДА, там, де Аваков має представляти нового губернатора Харківської області, Балуту. Ну, от така ситуація. Але цього разу дуже багато міліції, і вона зможе контролювати ситуацію, я сподіваюся. І друге, я хотів сказати, що Харків абсолютно не просить Путіна чи Росію їх захистити. Це тільки окремі маргінальні елементи. Окремі маргінальні групи і злочинні угрупування, як Оплот. Що стосується переважної більшості харків'ян, то вони прагнуть тільки миру і спокою в Україні. А Харківський Євромайдан, як відомо, 22 числа збирав 30-тисячний мітинг. Це один з найбільших мітингів на території України взагалі, один з найбільших майданів. І навіть після побиття 2 числа, 2 березня, була хода, в якій взяли участь 3 тисячі осіб. Тобто Харків ніхто не здає. Харків в складі України. Добре, дякую, Борис. В нас вже такий, звісно, ми навіть, я скажу так, заслуховувалися цю... Хотілося відреагувати буквально на кожну фразу. Ми занотували, я вас відпускаю, ви можете... Дякую, до побачення. Там буде...